Для людей старшого віку у Тернополі проводять заняття з пілатесу. Організовує подібні події Тернопільський міський територіальний центр соціального обслуговування населення. На одне з таких занять прийшли 13 жінок. Ірина Савканич сьогодні обрала їм вправи для спини та ніг. Насправді таке заняття я провожу не вперше, в мене вже був такий досвід тренування, і я дуже рада, що люди приходять, займаються, піклуються про своє здоров'я, в першу чергу про своє тіло. І я дуже рада, що незважаючи на вік, в якому віці люди не були, вони завжди пам'ятають, що потрібно піклуватися про своє здоров'я та про своє тіло. Насправді заняття є дуже корисними, адже вони в першу чергу і розслабляють тіло, а також і його укріплюють. Тому ви можете приєднуватись до наших тренувань. Так, вправи допомагають поліпшити гнучкість, силу, баланс та координацію. І ще вдих, видих. Супер, ми довертаємось з вами вперед, опускаємо свою ліву руку на килим, праву руку поставте під потилицю. І потилицею прямо надавіть на свою праву руку. На заняття прийшла 65-річна тернополянка Ірина. Жінка каже, не вперше відвідує подібні активності. При нагоді завжди стараюся відвідати, бо воно приносить користь для здоров'я, для задоволення, для краси, для настрою. Пенсійне життя називає активним і заохочує інших до такого ж відпочинку. Ми управляємо своїми м'язами, ми більше володіємо, ми відчуваємо, що вони в нас є, ми стрункішаємо, ми красивішаємо від цих занять. Ну, і, звичайно, велике задоволення. Переселенка з Херсону Наталія Холодер у свої 72 часто відвідує спортивні заняття, ходить на плавання, а сьогодні прийшла й на пілатес. Я взагалі сьогодні, ви знаєте, такий зал гарний, така тренер дуже така, знаєте, відчуваєш кожен її звук, кожну її команду, і я стараюся виконувати всі вправи, і в мене, мабуть, трошки що не виходить, а більшість все кажеться, що це для здоров'я. Додає, відвідування пілатесу сприяє не тільки покращенню фізичного здоров'я, а й соціалізації. З'являється можливість для нового спілкування та підтримки. Попри виклики, з якими стикаються українці через війну, кожен потребує часу для відпочинку та відновлення. Впевнені усі присутні, що саме тому такі спортивні активності є важливими для психічного та фізичного здоров'я. Допомагають відволіктись від турбот і знайти позитив у повсякденні.